Всім привіт. Є хороша новина з Києво-Печерської лаври. Ну як хороша? З християнської точки зору, звичайно, шкода людей. Але з іншої сторони, хіба це люди, які не підтримують країну, в якій живуть, в російсько-українській війні, які не відспівують загиблих героїв на цій війні? Телеканал ICTV, програма «Факти», от, сказали, що в Києво-Печерській лаврі інфіковано 30 агітаторів Кремля в рясах, так званих заробітчан, тому що на території нашої держави, скажімо так, ця церква приносить левову частку прибутку, кажуть, 2/3, і 44 так званих ФСБшних духівників, 30 хворі нібито на коронавірус. Наскільки це відповідає дійсності, невідомо, але, ну, не може наша держава так позбутися цієї кремлівської зарази з Києва, Печерської лаври, з Почаївської. Ну, можливо, коронавірус нам допоможе. А на Тернопільщині до Монастириська так і не поступили дані. Ну, святкують люди. Невідомо, чи є захворювання, чи проводяться тести, яка їх кількість. На жаль, інформація доволі суперечлива і незначна. На жаль, наша країна поки що залишається державою з найнижчим рівнем тестування. Навіть не 6 тисяч тестів зробили для багатомільйонної України. І тому немає чому дивуватись, що українці в соцмережах вкрай скептично ставляться до надання гуманітарної допомоги там, Італії, іншим країнам, коли в нашій країні робиться таке. А в Заліщиках поховали священнослужителя, який фактично одним з перших заразився на коронавірус, принаймні його виявили. Хто його знає насправді, хто першим заразився в Україні, на Тернопільщині. Свого часу на телеканалі 1+1 вийшов сюжет журналістки Світлани Павук про те, що на Тернопільщині дуже багато хворих на двосторонню пневмонію, а тепер ми знаємо, що відбувається з цими людьми насправді. Коли ви востаннє заглядали на небо, рекомендую, переглянувши це відео, підписавшись на нього, на наш канал, можете вийти на двір, заглянути в вікно і побачити велетенський місяць. Сьогодні він називається супермісяцем. Сьогодні він надзвичайно великий. Звичайно, він не такий, як на цих фотографіях зі всієї планети, які поприходили, але люди приємно вражені. Цікава новина з Індонезії. Хлопчина 10 років важив 193 кілограми і зумів за 3 роки схуднути вдвічі, зараз важить 83. Фотографії вражають. Зараз чимало, до речі, людей, які перебувають на карантині, займаються гімнастикою, йогою, просто роблять ранкову зарядку, щоб прийти в форму. Правда, зрозуміло, що цього року мандрувати не вийде, але мати здорове тіло хочеться всім. No. Вражає, як було. Поки українці сидять на карантині, частина наших громадян палить суху траву. Палить так, що палає фактично вся Україна. Ось фоторепортаж невеличкий з Луцька. Фотографії просто. А ось так у Львові миють вулиці. Ну, чимало українців кажуть, що так би мали прибирати в наших містах. І коли немає коронавірусу, коли немає епідемії, щоб просто не було ніяких потім захворювань. Що це нормальна практика. Мити вулиці навіть шампунем, екологічним, щоб міста, вулиці наші виглядали гарними. А за Поребриком повна катастрофа. Поки їхні уйло кремлівське дало вихідні,
Кажуть, в їхніх лікарнях просто переповнені відділення, швидкі, не справляються. Словом, ситуація катастрофічна. Ну, можливо, коронавірус нам таки допоможе. Повторюсь, вже неодноразово згадував це у відеотрансляціях. Хочеться вже, щоб війна закінчилась, але перемогою. Не просто так, щоб фактично 14 тисяч життів віддали українці за нашу перемогу, за те, щоб Україна була. І якщо не економічні санкції, якщо не зброєю, то принаймні епідемія грає нам на руку з немудрим керівництвом кремлівським.